українці масово неправильно харчуються. У нашому раціоні багато картоплі, тіста, свинини. Ще ми поробляємо, коли у стравах багато солі і цукру. Як наслідок, у кожного п'ятого ожиріння, у кожного другого зайва вага. Ми в лідерах за серцево-судинними захворюваннями. Змінити це просто. Треба поміняти свій раціон, вживати більше овочів, фруктів, зелені, риби. Поменше солодощів, фастфуду, жирів та ковбас. Олена Стахова про те, чи можуть українці перейти на здорове харчування. Ми є те, що їмо. І про наші проблеми сигналізують неприємний запах поту у громадському транспорті або сморід з роту. Україна стала першою серед 51 країни, але за тривожним показником. Майже 40% українців помирають від серцево-судинних хвороб, спровокованих неправильним харчуванням. Українське меню століттями формували історія, клімат, звички і менталітет. Тож у нашому раціоні переважають картопля, свинина і тісто. Однак, враховуючи, що ми попереду в смертності від неправильного харчування, згубні традиції потрібно не негайно ламати. За статистикою, Україна – лідер серцево-судинних захворювань, онкології. У кожного другого зайва вага, у кожного п'ятого – ожиріння. У столиці що 3 години – інфаркт, що 2 – інсульт. Ми їмо багато жирів і тіста. Замість 5 грамів солі – 10. Замість 25 грамів цукру – 100. Додайте малорухливий спосіб життя, барвники і консерванти, і ниркам, щоб вивести токсини, доводиться підвищувати тиск. Откладывается соли, получается артриты, артрозы. А если он человек поправляется, то, естественно, сердечно-сосудистая система работает более усиленно. Ей нужно очень много сил для того, чтобы все это прокачать. Юлія вже кілька років, як відмовилась від цукру, який живить хвороботворні бактерії та паразитів. Солодкий пісок замінила свіжими і сухофруктами. І тепер немає вдома аптечки з таблетками. Діти просто прийняли этот момент, вот. Но бонус є. Тем, что они меньше болеют простудными заболеваниями, то есть у них нормальный вес тела, вот, здоровые зубы, одно 11, другое 15, нет ни одной пломбы. Солі в родині теж кладуть до страв мінімум, надаючи перевагу спеціям. Адже надмір солі сприяє росту тканин, пухлин та підвищенню тиску. Чим більше людина їсть солі, тим вищий тиск. У нас там 12 мільйонів, більше навіть, хворих на артеріальну гіпертензію. І це призводить, знову ж таки, до інфарктів, інсультів. Саме тому українські дієтологи виступають за скорочення у виробництві продуктів солі та цукру. Зокрема, і в дитячому харчуванні. Їх нарешті почули. І з осені діятиме новий санітарний регламент. Не потрібно вживати або продавати в шкільних буфетах солодкі газовані напої, надмірну кількість хлібобуличних виробів. І також це продукти м'ясопереробки, це ковбаси або сосиски. А ось законопроект про обмеження трансжирів чекає дуже довгий шлях. Шкідливу речовину, маргарин або кулінарний жир містять кондитерські вироби, випічка та цукерки. Якщо людина споживає трансжир постійно, регулярно, у значній кількості, то в неї виникає так званий атеросклероз судин. На зразок Данії можна було б збільшити оподаткування солодких напоїв, але нині мало зацікавлених у цьому. Тож, аби не гаяти часу, переглянути харчування мають самі люди. Вживати більше овочів, зелені, риби та фруктів. Оскільки у нас немає чарівної кнопки, ми не можемо одразу переключитись на здорове харчування, але в наших силах в обідню перерву з'їсти замість бутерброда з ковбасою зерновий бездріжовий хліб з вареним м'ясом або салом, картоплю смажену замінити відвареною у мундирі, а цукерки замінити фруктами. Тож, оскільки українці ще й не найбагатші, а лікувати стає дедалі дорожче, то варто скоригувати харчування, аби хоча б на одну проблему в житті стало менше. Олена Астахова, Юрій Грядовкін, «Факти ICTV».